Южненська громада втратила захисника Олега Чолобійчикова. Церемонія прощання із загиблим військовим відбулась в Южному 13 жовтня. Старший солдат, командир бойової машини, воював на Херсонському напрямку. Звільняючи Давидів Брід від російських окупантів, захисник 5 жовтня отримав поранення, несумісні з життям. Провести в останню путь військового прийшли побратими, колеги, управлінці та мешканці міста. Два учасника війни. Я прийшла проводити молодого чоловіка. Останній путь. Царство йому небесне, і пусть земля йому буде пухом. Мій муж був воєнним. Очень жаль, у мене вже правнук взрослий, теж можуть забрати його. Ну а що зробити, треба захищати. У мене таке стояння вже не перший раз. З Олегом Володимировичем ми познайомилися давно в місті Южному. Коли ми гуляли, у нас собачки були, і кожен ранок, вечір ми прогулювалися, ну, розмовляли багато, багато про він розказував про своє життя, про свою родину. Як чоловік він пішов захищати свою країну від російських загарбників. Царство небесне йому, земля йому пухом. Слава Україні! До повномасштабного вторгнення Росії в Україну южненець працював на ДП МТП «Южний». В пам'яті портовиків Олег залишився чесною, порядною та працьовитою людиною. Знаю я його давно. Ми навчалися з 87-го року, як пішли до інституту, ми разом пішли. Ми на різних факультетах були, на різних, але їздили там на автобусі до Южного. Впізнавали, звичайно, тут один одного на вулиці. Ну, а далі вже зустрілося, коли він прийшов на роботу в порт. І абсолютно спокійний, нормальний портовик. Він трудяга, як 99% наших українців. Що ми вміємо? Ми вміємо любити родину, ми вміємо любити своїх близьких, ми вміємо працювати. Якщо треба, то, звичайно, вже так виходить, що ми вміємо ще й воювати. Герою на момент загибелі було 57 років. У Олега Чолобійчикова залишилася дружина та донька. Вічна пам'ять героям, які віддали своє життя за Україну.